Доброго дня всім присутнім, шановне товариство. Перш за все, щиро дякую організаторам за те, що запросили. І мені випала честь бути фактично першим спікером, відкривати сьогодні крутий і супер такий класний захід. Отже, я хочу буквально вам дещо тезисно, не буду багато говорити, але хочу основні тезисні риси і штрихи озвучити, що таке сьогодні обласний центр зайнятості і насправді сьогодні це є сучасна сервісна служба. Я хочу стерти стереотипи, те, що було раніше ще в пострадянському просторі. Всі говорили біржа праці, відношення таке десь за залишковим принципом, жодної там особливої довіри чи авторитету. І сьогодні це зовсім навпаки. Я на посаді директора обласного центру зайнятості трошки більше як рік часу. Людина поза системи. І мені дуже легко змінювати було стереотипи, дуже легко вносити нове сучасне, тому що я теж прийшов з бізнесу. Я теж розумію, що таке виклики в бізнесі, що таке нестача кваліфікованих робітничих кадрів, чи взагалі нестача персоналу, як задовільнити потреби і так далі. Отже, дозвольте мені представити вам невеличку коротку свою презентацію, і я буду дещо коментувати. Цифри говорять найкраще, самі за себе. Підбір персоналу 2017 рік. Укомплектовано 24, майже з половиною тисяч вакансій по Волинській області. Величезна потреба бізнесу була задоволена в кількості майже 25 тисяч. Ярмарки вакансій, те, що ми постійно проводимо, протягом 2017 року подано всього 35 тисяч вакансій завдяки активній популяризації і активному проведенню ярмарків вакансій. Виплата допомоги по безробіттю на відкриття підприємницької діяльності. Інструмент чудовий, класний, який мотивує людей розпочати власний бізнес. Ми даємо можливість людям навчитися, ми спонукаємо розпочати власну справу. Ми стараємо стереотипи страху, подолати оцю таку невпевненість, помінятися досвідом і, що немаловажливо, фінансово підтримати на перших початках. Хай ці суми невеликі, на сьогоднішній день середня допомога на відкриття підприємницької діяльності одноразово становить близько 30 тисяч гривень, але ця фінансова допомога дає можливість зробити перші кроки. Десь оформити документацію, десь якісь мінімальні там інструменти чи придбати, чи ну взагалі. Це є відповідальність людини за отримані кошти, власна впевненість і перші кроки на здійснення підприємницької діяльності. Всього в 2017 році ми витратили і дали можливість людям розпочати підприємницьку діяльність на суму майже 3 мільйони гривень. Відшкодування єдиного соціального внеску. Хороша послуга, яку ми даємо для роботодавців. Кожне нове створене робоче місце, на працевлаштування якого роботодавець взяв безробітного, ми маємо можливість протягом одного року часу компенсувати ЄСВ, незалежно від розміру заробітної плати. ЄСВ компенсуємо за 2017 рік, всього компенсували по області майже 4 мільйони гривень. Для роботодавця це зменшення фінансового навантаження, ну і безпосередньо, знову ж таки, тісна наша співпраця і мотивація до створення нових робочих місць. Професійне навчання на замовлення роботодавця. Ми розуміємо, що не всі люди є, ну, не всі якби безробітні там чи незайняте населення є високо там чи кваліфіковане, чи безпосередньо має відповідний рівень спеціальності. Ми даємо можливість під замовлення роботодавця людям завдяки нашим тісній співпраці з навчальними закладами, зокрема і наші центри професійно-технічної освіти, пройти таке навчання, здобути кваліфікацію чи підвищити кваліфікацію і безпосередньо працевлаштуватися. За це платить Державна служба зайнятості. За безпосередньо навчання, те ж саме проживання, те ж саме переміщення людини і так далі. Всього 1 мільйон 370 тисяч. Компенсація оплати праці за працевлаштування внутрішньопереміщених осіб. Соціальна категорія, яка ну, в силу обставин, які є в державі, на нашому контролі, постійно перебувають, максимально сприяємо їх знайти себе на ринку праці. 220 тисяч було витрачено. Ну і важливо дати можливість, якщо ми говоримо просто про людей, про наших друзів, знайомих, там, лучан Волиня, які перебувають на обліку, дає можливість їм взяти участь в громадських роботах. Тобто в період, коли шукають роботу,
є можливість виконати ту чи іншу ланку, те чи інше завдання громадських робіт. І на такий напрямок ми витратили майже 2 мільйони гривень. Я говорю це для того, щоб основні напрямки роботи Державної служби зайнятості озвучити, окреслити. І в тому числі підкріпити, що на сьогоднішній день ми володіємо достатнім фінансовим ресурсом для того, щоб допомогти і людям закріпитися на ринку праці, і роботодавцям так само зменшити своє фінансове навантаження. Нові форми роботи служби зайнятості, я про це можу багато говорити, тому що особливо цим горджусь, адже Державна служба зайнятості, з чого я почав власне свій виступ, ми є сьогодні сучасні, сервісні, тримаємо руку на пульсі і дуже динамічно і гнучко реагуємо на всі виклики. Такі форми роботи, яких не було ніколи. Сьогодні ми дуже активно використовуємо, набирають вони все більшої популярності. Відеорезюме. Аналогів немає. Всього протягом 2017 року знято 218 відеорезюме. І повірте, з кожним днем це все більше набирає популярності. Безробітний, окрім того, щоб написати стандартне класичне резюме на форматі А4 паперу, те, що ми звикли, то практично ту ж саму інформацію протягом хвилини-півтори на відеокамеру озвучує про себе людина, загружаємо в усі можливі сервіси свої, десь Facebook-сторінка, десь інтернет-сторінка наша, і роботодавець може переглянути відеорезюме і зрозуміти не лише просто те, що, як ми класично знаємо, написано про освіту, характеристика, якості, а відчути людину. Дуже важливий елемент, коли людину можна візуально відчути, зрозуміти психоемоційний стан, зрозуміти власне силу характеру і вже відповідно приймати зовсім інше рішення, ніж просто прочитати відеорезюме. Скайп-співбесіда. 107 скайп-співбесід у 2017 році було проведено. Набирає сьогодні обертів, перш за все, нівелює відстань. Людина, яка перебуває умовно безробітний чи просто не зайнята людина в Луцьку, може спілкуватися з роботодавцем з Одеської області. І це буде вартувати рівно 0 гривень, 0 копійок, 10-15 хвилин спілкування і відповідне прийняття рішення. Відеовакансія. Для того, щоб більш якісно задовольнити потребу бізнесу, ми знімаємо своїми силами, працівниками, за допомогою роботодавців, відеовакансії, відеопрезентації самих вакансій. Для того, щоб дати можливість знову різного роду покачати цю відеовакансію, більш широке коло побачило, і не тільки з Луцька чи Волинської області. Доступність по всій Україні, а може раптом комусь і сподобається, власне, як хтось захоче працювати саме по цій вакансії. Оце основні електронні сервіси, які насправді сьогодні не мають жодних аналогів, які ми активно використовуємо, які набирають все більшої популярності. І ми будемо запрошувати активно використовувати всіх, в тому числі роботодавців, скайп-співбесіди, відеорезюме. Будь ласка, заходьте на нашу сторінку і переглядайте. Організація ярмарок вакансій, те, що я, власне, говорив, ефективний спосіб, коли роботодавець часто до нас звертається і каже, ну все, ну капець, поможіть. Ну нехватка, бізнес зупиняється, не виходить нічого. Ми визначаємо відповідне коло потенційних осіб, які можуть попадати під критерії вимогу даного роботодавця, збираємо цільову спрямовану аудиторію, зокрема тут представленого АТБ, який заходив на наш ринок, і роботодавець про себе представляє, спілкується з потенційними, живими, 25-30, часто це і 50 людей буває. І повірте, що після таких спілкувань не буває випадків, коли не закриті потреби. Однозначно хтось зацікавлюється, однозначно продовжується далі спілкування і є задоволений роботодавець. Ну, як бачите, з початку 18-го 105 ярмарок, 600 безробітних всього взяло, і 98 роботодавців, 105 ярмарок ми провели, а 98 задовільнили свої потреби. Майже 100% є кінцевий хороший результат. Ефективна форма роботи майже на 100%. Співпраця для забезпечення підбору кадрів. Як бачите, зовсім недавно, 28 березня, буквально позавчора,
Ми провели такий форум професійних майстрів, підписали теж меморандум договір про співпрацю з домовою службою. Сервісна платформа, сервісна площадка, яка ну, на сьогодні набирає дуже великих обертів. Кожен із нас сьогодні в сім'ї, в будівлі чи в квартирі використовує велику кількість різних побутових приладів. Починаючи від мобільного телефона, і далеко навіть не одного в кожного, телевізор, ноутбук, холодильник і так далі. І все це потребує обслуговування. От, власне, це поле сервісного обслуговування, воно є досить сьогодні таким динамічно, активно набираючим оберти, і ми дуже хочемо бути в цьому сегменті і ну, бути корисними в своїй допомозі. Служба зайнятості, платформа для розвитку бізнесу на Волині. Тут, безумовно, основний критерій, який я визначаю в нашій роботі, це комунікація. Державна служба зайнятості, Волинський обласний центр зайнятості, має мати і мати стати платформою для, з однієї сторони, роботодавці, з другої сторони, люди, незайняте населення, пошукачі роботи, і тут же так само навчальні заклади. Без них ніяк. Вони готують кваліфіковані кадри, які потребують роботодавці. От ми дуже тісно сьогодні почали працювати з клубом ділових людей «Україна», підписали відповідний меморандум, набирає обертів і практично ну, ми хочемо вийти на щотижневу основу. Сьогодні раз в місяць ми проводимо спільні зустрічі, відгуки дуже позитивні, люди приходять, хочуть чути, хочуть розуміти, як розвивати свій бізнес, як розвивати підприємництво, як обмінюватися досвідом і які є виклики, загрози і так далі. Так, наступне про те, що я сказав, от, власне, навчальні заклади. Без них ніяк. На сьогодні, якщо аналізувати ринок, ринок дійсно потребує сьогодні в основному робітничих спеціальностей. А робітничі спеціальності, безумовно, це готують професійно-технічні навчальні заклади. За 2017 рік ми побудували тісну співпрацю з усіма навчальними закладами Волинської області. Ця співпраця була відображена в тому, що ми відкрили центри кар'єри для системної підтримки студентів та випускників. Дуже часто буває, що наші молоді люди навчаються і не розуміють подальшого по завершенню навчання. Не розуміють, що таке ринок праці. Не розуміють, які основні роботодавці представлені. Як піти на співбесіду? В молодих людей дуже часто спілкуєшся з ними, сковує страх. А я боюсь. А це ж десь хтось, ну я читав, чув. Наше основне завдання – дати можливість молодим людям побільше впевненості, розуміння ринку праці і на етапі, коли вони ще навчаються, вже почати, умовно так скажу, вибачте, в'язати роботодавця і цього молодого перспективного працівника. Буквально на випускних курсах роботодавці вже хороших толкових людей собі забирають, розбирають і навіть без досвіду освіти, без досвіду роботи. Сьогодні ринок настільки реально потребує кадри, що велика кількість роботодавців, я думаю, що для вас це буде не секрет, готові дійсно працювати з молодими. Ми розуміємо, що торгівля, громадське харчування, сфера обслуговування сьогодні це номер один. Активно відкривається, розширяється бізнес в даному напрямку. І от, власне, майже 6 тисяч вакансій є в цьому напрямку. Структура за розмірами заробітної плати. Я хочу звернути вашу увагу, в основному це робітничі вакансії із розміром заробітної плати, той, який офіційно декларують роботодавці, який безпосередньо офіційно і виплачують. Звичайно, ми можемо бачити на різних там дошках оголошень різно інші зовсім заробітні плати. Вони, звичайно, стоять вже так, як максимально можливо, з накинутими усіма розмірами премій, надбавок і так далі. В нас відображається офіційна зарплата, це є посадовий оклад, а вже далі в процесі роботи. Ну, не є цифри космічні, звичайно, але я перед собою ставлю завдання і перед своїми працівниками. Я дуже хочу, щоб в нас в базі вакансій появилися заробітні плати з розміром оплати праці понад 20 тисяч гривень. Ви зі мною погодитеся, що такі зарплати є на ринку.
є. Їх небагато, їх одиниці, але вони є. І вони повинні в нас появитися. В нас це в Державній службі зайнятості. Професії, по яких станом на сьогоднішній день практично найбільша кількість безробітних зареєстровані на обліку. Тобто люди, яких професій сьогодні стоять на обліку, що шукають? Ну, як бачите, це знову ж таки продавці, водії, бухгалтер, військовослужбовці, трактористи і так далі. Ну, військовослужбовці, зрозуміло, дуже багато закінчується контракту військовослужбовців, які приходять потім до нас на облік, ну, тому, власне, військовослужбовці тут появилися. Є категорія 106 на сьогоднішній день зареєстрованих безробітних з спеціальності фактично директор, начальник чи керівник підприємства. І цим людям досить складно знайти сьогодні хорошу роботу. Але я не буду повністю коментувати, ви цифри бачите. З другої сторони, я хочу показати вам знову ж таки, які є вакансії сьогодні найбільш затребувані станом на 26 березня. Як знову ми бачимо, продавці продовольчих товарів, найбільша кількість вакансій сьогодні в базі Волинського обласного центру зайнятості. Водії, касири, кухарі, офіціанти, знову ж таки, це все сфера обслуговування, громадського харчування. Ці вакансії є і насправді тут катастрофа. Я, може, надто грубо сказав катастрофа, але дуже складно. Дуже складно сьогодні, от не дивлячись на те, що, дивіться, цифри говорять самі за себе, 179 вакансій продавців, вернутися до попереднього, на обліку 378 продавців. Ну, здавалося б, на одну вакансію претендує там майже 2,5 одиниці, да? Але задовільнити ту вакансію неможливо. Люди насправді є по даній спеціальності, але ставлять високі вимоги до себе, в великій мірі і не хочуть працювати, відверто теж говорю. Ну і аналогічно інші, здавалося б, можна задовільнити в 2 секунди. Насправді не так. Насправді воно дуже складно задовільняти оці потреби. Водії автотранспортних засобів – катастрофа. Хороші водії, особливо водії-далекобійники, от, власне, модератор сьогодні представляє транспортно-логістичну компанію, знають, що їдуть за значно більшими розмірами оплати праці за кордон, ніж працюють тут, і знайти хорошого кваліфікованого дуже складно. Хоча водіїв на обліку, як ви бачите, от попередньо 247. Якість тих водіїв відносно. Добре, не буду зупинятися, їдемо далі. Професійне навчання організовується, маємо співпрацю з 20 навчальними закладами, 11 центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості і дуже тісна співпраця, взаємодія 620 підприємств, організацій, установ, які дають нам можливість на своїх платформах, на своїх площадках навчати, підготовлювати, ну, звичайно, в першу чергу для того, щоб закріпляти для себе, для власних потреб. Але наша тісна взаємодія з такою кількістю підприємств – це є круто. Центр професійно-технічної освіти в основному здійснюється навчання. 85 робітничих професій і 160 курсів цільового призначення. Найближчий в нас і досить потужний – це Рівненський центр професійно-технічної освіти. Тісна взаємодія, співпраця. Всього є 11, не буду зупинятися на них. От Рівненський, 56 робітничих професій і 150 напрямків курсів цільового призначення. Навчання за робітничими професіями в галузях, бачите, такі як і деревообробка, автомобільний транспорт, і нові професії, те, що сьогодні диктує ринок, те, що сьогодні дійсно потребує ринок. Ви знаєте, що на рівні Кабінету міністрів, президентом велика увага приділяється до будівництва, ремонту доріг. Сьогодні величезна сума коштів витрачається на дороги. А хороших кваліфікованих кадрів, щоб робити хороші дороги, насправді нема. Будівельні підприємства, які будують дороги, сьогодні просто потребують кваліфікованих кадрів. І от, власне, нові, які появляються, і машиністи автогрейдера, і екскаватора, асфальтобетонного пересувного, все в великій мірі от сьогодні є потреба, і навчальні заклади починають готувати таких спеціалістів.
Неформальне навчання. Дуже важливий момент, який ми даємо можливість людям, які мають навики, вміння, здібності. На сьогоднішній день, на жаль, лише одна фактично спеціальність, кухар 3-6 розряду, є можливість підтвердити неформальне навчання. Тобто в силу життєвих обставин хтось вміє дуже класно приготувати, але не має документа. Просто посвідчення, просто диплома. І часто це є перешкодою для хорошого працевлаштування на класне підприємство. Підтвердження неформального навчання в нас 4 особи, от як ви бачите, Іванич, Ратне, Луцький район і Любомльський район вже підтвердили неформальне навчання і отримали відповідні дипломи. Це практично останній слайд. Я дякую вам за увагу. Хотів основне донести те, що сьогодні Державна служба зайнятості є насправді сучасною сервісною службою. З набором ось цих інструментів, які не мають аналогів на ринку, яких нема аналогів на ринку. З можливостями фінансової підтримки, як роботодавців, так само і безробітних. Тому я дуже запрошую усіх до тісної взаємодії, до комунікації, до реалізації ваших ідей і задоволення ваших потреб.